ця знайома живе в Кривому Розі. От. Її родичі багато живуть там на сході. От. І, значить, її тітка дзвоне до цієї жінки, каже, мол, у вас в Кривому Розі подешевіли квартири. От. Ну, каже, я б хотіла купити квартиру, ми тут зібрали на присядках грошей, хотіла б купити квартиру. От. Ну, ця жінка спочатку назвав її, щоб було удобніше спілкуватися, Маша. От Маша не зрозуміла спочатку, що таке присядки. От. І перепитує, що ж це за присядки такі. Ну, почала розповідати тітка її, що сідали, лягали там під танки, під наші, під БТР, під нашу техніку, коли наші війська подвигалися там. От. Тобто, таким образом тормозили колони. От. В кінцевому результаті наші солдати або ж попадали в плен, або ж були уничтожалися на місці, а їм за це платили гроші, десь порядка 100 доларів на людину за одну присядку. От вони з чоловіком були активними учасниками цієї присядки. От. А тепер, так як там уже немає фактично де жити, от, бо ще навіть після перемоги там його ще треба буде відстраювати. А Кривий Ріг все-таки місто вполне цивілізоване, велике. І вони захотіли купити тут квартиру. От, тільки от її вчинок і бажання каже про цинізм і взагалі безпринципність цих людей. Тому що як можна купляти квартиру там, звідки з вашою допомогою убивалися солдати. Кривий Ріг багато вже похоронив своїх хлопців. Але, тим не менше, знаючи про те, що з вашою допомогою убивалися люди, звідти, де ви хочете купити квартиру, це, я не знаю, це все одно, що, мабуть, убить хазяїна за столом, потім його відтолкнути ногою, сісти і доїсти той борщ, який він тільки що їв.